Знову ви на каналі Ukrainian Family in Canada. Сьогодні буде дуже цікаве відео про гору Цоухалем або Цухалем. Я не знаю, як на українській мові звучить правильно, але всі перекладачі кажуть, що це Цухалем. Я сподіваюся, що це правильно. Покажемо вам дуже класні краєвиди і розкажемо про ці місця, дуже надзвичайну історію про вождя, в честь якого названа ця гора. Ця історія дуже тісно пов'язана з кам'яною масляною церквою, яку ви дивились перед цим. Тому що місцеві корінні народи кажуть, що досі душа або привид Цухалема ходить по цій горі, тому що він тут жив та був вигнаний зі свого племені за те, що він був дуже жорстоким, як кажуть деякі переповідачі. Але про все це згодом ви дізнаєтесь у цьому ролику, тому не перемикайтесь, буде цікаво. Ця подорож до вершини гори буде дуже довгою, тому що ми йдемо трьох, хлопці та я, та будемо йти повільно. І взагалі-то в середньому, при середній ходьбі, це займає близько 2 годин в одну сторону. Тому це буде не досить легко сьогодні. Але це все для вас. Тож, поки ми йдемо, буду вам розповідати. І початок цієї історії лежить ще в далекому 1820 році, коли народився маленький хлопчик. Я не буду називати ці поселення, тому що я не можу їх правильно вимовляти і не хочу робити помилок для того, щоб люди мали якесь помилкове враження та помилкову назву в себе в голові про ці поселення та про імена усіх, кого я буду згадувати у цьому відео. Тож у 1820 році народився хлопчик, якого назвали Цухалем. Деяка інформація присутня, що цей хлопчик міг і не вижити, і не зробити свої подвиги, або не назвали б гору в його честь, тому що батько не хотів цю дитину, бо дитина виглядала трішки не досить добре. Він народився з великою головою та трішки горбатий, але його мама вистояла все ж таки йому життя. Так в чому саме полягає містика? Містика в тому, що коли цей хлопчик народився, була дуже велика гроза, і небо було дуже темним, тяжким, з великою грозою та бурею. Хлопчик дуже полюбляв з бабусею гуляти лісом, збирати ягоди та займатися своїми справами. І одного разу, коли вони з бабусею пішли до лісу, на їхнє плем'я був зроблений жорстокий напад та вбито багато людей. Був вбитий його батько та спочатку узяті в плен його мати та його брат. Тож під час полону за якихось обставин молодшого брата Цухалема викинули в киплячу воду в океані Сктек.
і відпустили його матір, яка пригнула за ним, намагаючись його врятувати, але в неї нічого не вийшло, та вона теж загинула. Це коли під час легкого приливу в затоці русло звужується та вода піднімається потихеньку, створюючи морські річки. Якщо хтось впаде за борт, коли буде перебувати на океані, то шансів вижити у нього дуже маленькі. І кажуть, що якраз при таких обставин загинула матір та молодший брат Цухалема. Тож після цієї трагічної ситуації, коли бабуся з Цухалем повернулись в поселення, вони побачили, що їхнє поселення розгромлене, багато людей вбито, та його батьків теж вбито. Він виховувався бабусею. Деякі кажуть, що якраз після цієї ситуації він став дуже жорстоким. Бабусею Цухалема рухала помста, та вона вирішила вже тоді, що Цухалем буде найсильнішим воїном на узбережжі. Корінні жителі вірили, що світ духів є у глибокому симбіозі з природою, та людина при значних зв'язках з природою може здобути надздібності. На схилі гори Цухалем був священний отвір, з якого чоловік зміг витягти предмет, який вказував на його здібності. І тоді молодий чоловік витягнув довге людське волосся, що вказувало на те, що він буде дуже здібний у відбиранні чужих життів та підніманні голів. Бабуся навчала внука бути дуже тісним з природою та черпати звідтіля свої сили та надздібності. І кажуть, що одні з надздібностей Цухалем черпав з поїдання людської плоті, тобто з канібалізму. Канібалізм взагалі був дуже рідкісним явищем для узбережжя Салишу, а більш поширений у регіонах північного та західного узбережжя. Зазвичай канібалізм практикувався на рабах або на людях, які загинули у якихось битвах. І вважалось, що коли ти поїдаєш людську плоть, то істота, яка в тебе є, подібно істоті Стлукуму у Цухалема, вона набувала сили та придавала сили своєму господарю. Ритуал канібалізму зазвичай відбувався десь в поодинці, далеко від людей. Та коли людина у мирний час поверталась у своє поселення, то вона кусала першу особу, яка потрапляла їй на очі. Взагалі-то зазвичай це були раби. Кажуть, що практика канібалізму могла виникнути із-за того, що Цухалем був вигнаний зі свого поселення за свої жорстокі діяння, та він проживав на цій горі, на якій ми зараз знаходимося. І кажуть, що канібалізм – це одна із причин цього. Народ Салишу завжди страждав від нападу воїнів з півночі, тому одна із битв у
у квітні 1840 році була вирішальною. Цю битву очолив Цухалем. Він зі своїми послідовниками перевдягнулись у жінок, щоб здаватись дуже легкою здобиччю. Та на своїх легких каное з вогнепальною зброєю, яку виміняли у перших переселенців на хутро, підпливли до вже розслаблених воїнів півночі на великих каное та розгромили їх. Ця битва стала вирішальною на десятиліття та надала змогу жителям Салишу жити без нападів зі сторони півночі. Незважаючи на те, що він був вождем, Цухалему забороняли жити у селі, тому що він все ж продовжував вбивати людей, скидати зі скелі на вірну смерть священників, часто у ритуальних цілях, а інколи для того, щоб справити враження для своїх послідовників. Легенда свідчить, що коли Цухалем втомлювався від своєї дружини, то він заводив її на вершину гори, до цього місця, де зараз встановлений крест. Ми туди дійдемо, я вам його обов'язково покажу. І просто скидував її зі скелі. Кажуть, що в нього було до 40 дружин. Наступним десятиліттям Цухалем був лідером, високопоставленим лідером квамічанських воїнів, але вже до того часу колонізація перешкоджала такого роду битвам. У 1853 році був задокументований напад на фронт Вікторія на чолі з вождем Цухалемом. Причиною цього нападу став конфлікт з колоніальною владою за декілька корів, які були вбиті його народом на його землі, але на той час у людей першої національності не було світських тварин, тому рахувалось, всі тварини, які на їхній землі, це їхні тварини. І колоніальна влада намагалась стягнути кошти за цих вбитих тварин. Але вождь Цухалем відмовлявся визнавати, що у світських тварин білих поселенців є якийсь особливий статус. Ми дуже втомились, бо ми вже високо піднялись, але до того місця ще трохи є йти. Ви втомились, хлопці? Фух, це жесть. Офигеть, как мы высоко! Посмотри! Офигеть, как мы высоко! Обалдеть! Посмотри, видишь, как будто бы мы в самолете летим! Вау! Ты хочешь салат такую? Офигеть! Мы салат такой сюда? Офигеть, как мы высоко! Мы самые первые!
Ось ми і прийшли на цю гору, на саму вершину. Ми пішли не тією дорогою, годину втратили часу, але зараз ми тут, у нас сідає телефон. Не знаю, чи вдасться нам дознімати вам цю красоту чи ні. Насолоджуйтесь. У 1857 році Цухалем захотів взяти собі нову жінку з іншого племені, та вони затіяли напад. Але про це дізналось те плем'я та влаштувало їм засідку. І коли Цухалем прийшов в домівку до цієї жінки, то вона притиснула його тисовою палицею до стіни, а її чоловік відрубав сокирою йому голову. Кажуть, що його тіло ще довго танцювало без голови, та потім впало на коліни і впало мертвим грузом на підлогу. Після цього це тіло повернули його племені, але голову ще довго зберігали, тому що так доводилось у ті часи зберігати голову вбитого ворога. І ця голова дуже довго зберігалась у племені, і люди думали, що від голови залежить погода, навіть так. Колоністи назвали гору ще задовго до його смерті. З боку міста Крос відкривається панорамний вид на затоку Ковічан. Це обов'язково для відвідування місця для туристів. Біля Хреста теж непроста історія. Його кілька разів піддавали вандалізму, зрубували і скидували зі скелі. Зараз це трапилося знову. Ось на цьому місці повинен бути крест, але його немає, на жаль. Дуже багато разів його скидували, потім було голосування, щоб поставити його знову, але його знову скинули. Кажуть, що навіть встановленим хрестом вождь канібалів досі живе на цій горі, і що у пещерах на цій горі живе його дух.
Ось таке чудове відео у нас з хлопцями для вас вийшло. Якщо вам сподобалось, ставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на канал та пишіть ваші враження у коментарях. Дякую за перегляд відео. До нових зустрічей на каналі Ukrainian Family in Canada. Bye!